дивитесь програму «Лінії серця», я ведучий Сергій Терентьєв. Сьогодні у мене в гостях мій добрий друг Віталій Шабунін. Привіт, Віталій. Дякую, привіт, що знайшов час. Але перед тим, як задати тобі перше питання, Віталій Шабунін – помічник-консультант народного депутата України, член керівного органу Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив» і свого часу став наймолодшим депутатом Рівненської міської ради. Тоді тобі було 21. Як сталося, що молодий хлопець, юнак, можна сказати, в 21 рік став депутатом? Це цікава історія. Є кілька аспектів. Я дуже хотів. Я розумів, навіщо я це хочу. У мене була хороша команда друзів, які працювали зі мною, в тому числі для цього. Мабуть, через це. Мабуть, дуже хотів, і Господь так склав обставини, що це вдалося. Для чого тобі було депутатство? Дуже важливо розуміти покликання в житті. Мені видається, що моє покликання, я б хотів би, щоб моє покликання в житті були зміни. Зміни, в першу чергу, в цій країні, яку я дуже люблю, громадянин, якою я є. І я довго для себе роздумовував, що є, шукав і шукаю зараз, що є ефективними механізмами змін. В той період в мене дискусія була в собі, що ефективнішим – політика чи громадянське суспільство, громадське служіння. Я йшов, щоб робити зміни. І щоб зрозуміти, який шлях є найефективніший. Як реагували твої колеги-депутати тоді на тебе? Адже, мабуть, крім того, що ти був там наймолодшим, таких молодих там було дуже мало. Чи прислуховувались, чи вдалося тобі досягнути тих змін, які ти хотів зробити? Ну, хлопці були в шоці, насправді, від того, що я робив. В чому був мій великий плюс? Тому що я втрапив в список так, як втрапляло дуже мало молоді. Я втрапляв не за гроші бізнесу і не через особистість або політичні зв'язки. Тому я не був залежний ні від донорів партії, ні від її політичного керівництва, що дозволяло мені робити те, що я хочу, і нести свою думку. І коли я вставав на сесії ради і говорив протилежне тому, що говорила моя фракція, багатьом просто зносило башню. Тобто вони не розуміли, як таке можна собі дозволити. Так сприймали спочатку. Потім десь я змінювався, десь мене змінював Бог. Я пробував перш говорити з хлопцями, а потім говорити на сесії. Десь вдавалося, десь ні. Але не питання віці, насправді. Питання в тому, як ти себе ведеш, що ти пропонуєш, як ти відстоюєш свою позицію. В тому числі, як ти ефективно це робиш. І вже десь за півроку вік не грав ніякої ролі. Для чого воно тобі? 21 рік, час, коли треба думати, не хочеться говорити, там, про дівчат, кіно, розваги, ще щось. Це що, чергова розвага для тебе була? Що воно тобі дає? Для чого тобі? Або що тобою керувало? Питання виклику. Цікаво жити, коли ти маєш якийсь виклик. Коли ти маєш ціль в житті. Бо як немає цілі, то й немає руху. Так нас невозможно збити з путі, нам все одно куди плисти. Я мав ціль зміни. Хоча б себе в місті. Ми багато чого змінили в себе в університеті зі своїм другом. Треба було щось більше, щось хотілося чогось більшого. Це була гарна можливість. Це був просто ще один етап до того, що я бачу цілями свого життя. Як сьогодні багато, питання цілеспрямованості або цілей дуже актуальне для сьогоднішньої, не тільки молодої людини, але й взагалі. От як би ти міг порадити, або що важливо для того, щоб віднайти себе, знайти свої цілі, досягнути їх? Це дуже важливо розуміти, з чого хочеш насправді ти, бо дуже, я не знаю ситуації, не уявляю собі, коли твоє справжнє бажання, але твоє справжнє бажання суперечить тому, що Господь вклав тобі, який вклав тебе в дари. Але дуже важливо розуміти, з чого ти хочеш, що хоче від тебе Бог, що хоче твоя душа, і що тобі нав'язують друзі, знайомі, суспільство, соціум. Бо дуже часто це зовсім різні речі. Тому зрозумійте, чого насправді хочете ви. Зрозумійте, чи це те, чого чекає від вас Бог. Я переконаний, що Бог не хоче того, чого не хочемо ми. Тому що якщо ти робиш щось, чого ти не хочеш, ти не є в цьому ефективним. А Бог не хоче від нас неефективності.
зрозуміти, чого ти насправді, яке твоє покликання. І тоді не бути в цьому ефективним просто неможливо. Далік, ти от в інтернеті, ми часто в інтернеті пересікаємося, спілкуємося. І на жаль, в інтернеті більше, ніж в житті. Так, і буквально недавно ти на весь інтернет заявив про свою належність до Євангельської церкви. Сьогодні тобі, як помічнику, консультанту народного депутата, не заважає ось така відкритість у тому, яку релігію або яку віру ти вибрав? Навпаки. Навпаки, допомагає, причому з усіх, ну, з усіх аспектів. Ну, наприклад, аспект політичний. Я чітко розумію, як можна бути ефективним політиком. І тепер я маю цьому підтвердження. Ну, можу відкрити слово, дивіться, от по історії було так. Можна зробити ось так і буде отакий кінець, а можна зробити ось так і буде ось такий кінець. Це перше. Друге, в чому проблема української політики? Відсутність цінностей. Ба навіть, можливо, не хрест, просто цінностей відсутність. Тобто люди стоять на повітрі, на гливкому. І коли є хтось, хто має ці цінності, який не мітається з одного в інше, він просто послідовний, вже це є величезною конкурентною перевагою. Тобто, якщо людина протягом 3-4 років бачить незмінність твоєї позиції, твою послідовність, ну, це вже виділяє з тебе з дуже багатьох. Тому християнство для політика в Україні – це величезна конкурентна перевага. Якщо з точки зору чисто політичної, то церква в цій країні довіряє 67% населення. ЗМІ – 47%. Президенту – 9%. Не довіряє 36%, це останні дані. Навіть чисто з такої позиції політичної, християнин-політик – це майбутнє цієї країни. Так, можливо, тому і довіряють, тому що церква поки що не пов'язана із політикою. Бо все-таки дуже сильним сьогодні існує такий, чи істина, чи стереотип тобі вже видніше, про те, що політика – це брудна справа, і нікого там чесного, чистого і правильного немає. Політика – брудна справа, тому що її роблять такі люди. То будь-яка справа є брудною, якщо роблять брудні люди. Водій може бути вбивцею і буде збивати людину на вулиці. Це ж не означає, що професія водія є поганою. Або може бути лікар, який, пробачте мене, ну, руки в нього стоїть місці ростуть, і він пішов лікар, купив собі диплом, і він людей калічить. То що після цього професія лікаря є брудною? Це стереотип, політика брудна справа, ну, він створений штучно. Що в політику не йшли люди, які будуть робити її чистою. Лише цей меседж. Іншого немає. Поки в політиці не буде чистих людей на твердих цінностях, доти політика не буде чистою. Да, це важка справа. Це справа повна викликів, духовних передусім. Але, ну, не буває легко. А в чому духовні виклики? Дуже багато спокус. Пам'ятаєш про те, що основа гріха – гордість. Політику легко зазнатися. Ти впливаєш на рішення, від тебе залежить. І оце те випробування, яке достатньо серйозне. В Україні політика – це ще й гроші. Тобто тут ніби як накладається два чинні основні гріха. Пам'ятаєш про те, що як три спокуси для Христа, одна серед них теж була влада. Якщо диявол спокушав Бога владою, то як важко цей гріх перемогти простій людині. Як ти долаєш цей спокус? Ну, будемо відвертими, в мене нема тієї влади, яка може бути зараз, яка може бути справжньою спокусою. Це перше. А по-друге, ну, я дуже люблю технології. І дуже люблю системність. Час спілкування з Богом щодня, читання Біблії щодня і духовна річ щодня. В мене це, скажімо, духовний щоденник. Це дуже допомагає. То бути з собою просто відвертим. З собою, з Богом бути відвертим, це допомагає. Нема людей без гріха. Важливо визнавати цей гріх хоча б перед собою, перед Богом. Як взагалі сталося в твоєму? Ну, ми знаємо, що Україна чомусь вважається, називають християнською країною, хоча, скоріше, там християнська культура, а не країна. Так? Погоджуюсь. Але ми розуміємо, читаючи Біблію, що ніхто не народжується віруючим. Приходить час, коли людина починає щось усвідомлювати, і віра – це вже таке усвідомлена якась дія. Як ти дійшов до цього?
Дуже все просто, насправді. Мене був, то, мене дуже цікава родинна історія. І я бачив в родині ненависть. Ненависть між найближчими людьми. Чистої води ненависть. Спричинена гріхом, тому що гріх – причина падіння. І я бачив, як віра змінила ненависть на любов. Ще й в таких обставинах, де ну просто безум. То мене був важкохворий батько, який був лежачим, якого мама кілька років буквально на руках носила. Це був страшний період в житті нашої родини, але то це була гангрена, це був діабет цукровий. Ну, хто знає, що це страшні речі насправді. Це треба прибирати, мити, годувати. І якщо до цього, коли вони були здорові, але не з Богом, була ненависть, то зараз в таких важких умовах, де здавалось би, ну, жах робиться, я бачив любов і щастя. І, люди, нема кращої проповіді, ніж проповідь своїм життям. Тобто я бачив любов там, де її просто з точки зору людської не могло б бути. І для мене ця любов – це був мій шлях до Бога. 2 роки мені, якщо я не помиляюсь, 2 роки, як ти будуєш свою родину. Ось уже буде 3 травня. Скажи, будь ласка, які, от бачучи якісь певні ситуації в своїй родині, знаючи щось, як це впливає на те, як ти сьогодні будуєш свої стосунки з дружиною? У мене є така теза, я коли дискутую з приводу, що є основою родини. У мене є одне питання. Тобто, того, кажу, давай так, серед тих, кого ти знаєш, життя родини, які ти знаєш, чи знаєш ти щасливу родину, яка не стоїть на християнстві? Не на деномінації або церкві, на християнстві. Людина задумується, і я не чую ще жодної відповіді, знаю. Дозволь одну таку цитату. Рівень розлучень в мусульманських країнах набагато нижчий, ніж в усіх християнських країнах. Ага, тут скандальчик був нещодавно. В тебе читав, здається, коли чоловік-мусульманин відрізав своїй жінці голову. Не в мене, але... Ну, був скандал, коли мусульманська пара жила, здається, в Штатах, вони там заснували телевізійний канал для проповіді, щоб показати західному суспільству справжнє обличчя ісламу, культурне. Воно, можливо, таким і є, але конкретно цей чувак відрізав своїй дружині голову, щоб не розлучатися. Да, рівень розлучення дуже низький в ісламських країнах. Тому що це закінчується, як правило, смертю дружини або просто викиданням її на вулиці. Чи хоче така будь-яка дружина такої долі? Я думаю, що ні. Не це є критерієм оцінки. Там культурно розлучення не припускається. В Україні за останні 13 років рівень розлучення 58%. Кожна друга пара розлучається. Питання, чому, є дуже багато аспектів. Єдине, що я зрозумів зі своєї родини, на чому я стою, те, що я пережив своїм життям, те, що шлюб – це не любов або закоханість. Шлюб – це рішення бути разом. Закоханість проходить, уходить, на цьому не можна будувати. Будувати шлюб треба на рішенні бути разом. І... Якщо є це рішення, то Господь збудує родину і почуття, яких навіть не було при шлюбі. Рішення бути разом. В світі є 3 світових релігії, таких найбільше, християнство і так далі. І ти зараз говориш про Бога, читаєш Біблію, відвідуєш або є членом, да, християнської євангельської церкви в Києві. Скажи, будь ласка, а ти ніколи не задумався, що, можливо, є багато різних шляхів до Бога? Можливо, ті самі мусульмани, чи іудеї, чи ще хтось, вони так само просто по-іншому йдуть до Бога? Ну, я зрозумію запитання. Я не богослов. Я намагаюся такі речі не лізти. Я знаю... Давай я тоді переформулюю. А ти впевнений, що ти зараз на правильному шляху? Може, є інший шлях? Мені видається, з того, як я сприймаю Біблію, я дуже люблю Біблію, я люблю респонденцію по роботі, я люблю дуже імперативні норми. Так от в Біблії імперативна норма. Хто є шляхом? В моєму житті і в житті людей, яких я знаю особисто, це був шлях, який змінив кардинально життя на краще. Тобто я точно знаю, що це правильна дорога. Я не можу говорити, я не богослов, що інших доріг немає. Мені все одно. Я точно знаю, що це правильна дорога.
Навіщо лізти в те, чому ти не впевнений, якщо є одна точно правильна дорога? Плюс я точно знаю, що кілька з цих доріг по плоду, по результату інших є точно неправильними. Бо я бачу, як люди йшли і куди вони приходили. Оце моя відповідь. Ти щаслива людина? Абсолютно. А що таке щастя для тебе? Як його здобути? Бути максимально в житті таким, яким тебе бачить Господь. В усьому. Якщо Господь бачить тебе в родині люблячим чоловіком, основою родини, який береже свою дружину як сосуд, чим більш ти таким є, тим ти сам щасливіший. Якщо Господь дав тобі покликання, будь-яке покликання, неважливо, музичне служіння, управління в бізнесі, немає роботи з дітьми, і ти робиш цю роботу, і в тебе це не може не виходити, і ти є щасливий в цьому. Якомога більше бути в житті таким, яким тебе бачить Господь. Це щастя. А тепер від особистого до теж особистого, але іншого. Ми тут так сталося, склалося, поставили сьогодні прапорці, і ти говорив про те, що ти любиш Україну. Багато людей мріють звідси поїхати і не розуміють, як взагалі можна цю всю країну любити. А чому ти її любиш? Що ж тут любити? Гарне запитання. Я тут народився. Пам'ятаєте, в Соломона є про те, що безумці покидають своє гніздо. Я переконаний, що... Ось так, простіше. Говоримо з, думаю, меркантильного, зрозумілого всім інтересу. Я не буду успішним, не матиму потенціалу бути успішним будь-де в світі такого, як я матиму його в Україні. Я знаю мову, я знаю культуру, я знаю ситуацію в країні. Ще більш меркантильно. Чим більше нормальних молодих людей звідси поїхало, тим менш конкурентне це поле. Ті, хто їдуть зараз за кордон, очевидно, вони розуміють, що вони там не досягнуть того рівня, який вони потенційно досягнуть в своїй рідній країні. Вони це роблять... я розумію кожного, це їхнє право, але факт є той, що в цій країні українець має потенціал досягти в будь-чому, в служінні, в бізнесі, в політиці та в чому завгодно. Досягти набагато більших можливостей і впливу, результату, ніж в будь-якій іншій країні. Але ж зарплата в Європі, Сполучених Штатах, Канаді, набагато, навіть зарплата якихось там, грубо кажучи, чорноробочих, набагато вища, ніж в Україні, там навіть в якійсь керівній певній ланці. Говоримо з такої простої, приземної, меркантильної точки зору. Ти ніколи не будеш бізнесменом в Канаді. Перше покоління не буде. Той час вже пройшов. В Україні це важко, але це можливо. Ти не будеш директором школи в Штатах або навіть в Німеччині. Ніколи не будеш. Бо це треба купу часу провчитися. Або станеш ним в 45 років, коли вже, в принципі, в Україні є ця можливість. Тут це важко, але, можливо, в цьому і суть в цікавих викликах. Тому що рости можна лише в сильних викликах. Я не засуджую імміграцію, ні в якому чині. Але, що говорити про церковне життя, то чому такий сильний потенціал в греко-католицької церкви? В усіх церков є нюанси, але з точки зору стратегії, мені дуже подобається ця церква. З баченням церкви. Тому що коли в 91-му кордони відкрилися, то всі протестанти, більшість протестантів, які були, мали освіту, мали бачення, з цієї країни виїхали. А греко-католики повернулись в цю країну, маючи дипломи західних університетів, бачучи, куди рухається світ, розуміючи, для чого вони повертаються. І зараз є плід з точки зору плодів протестантських церков і греко-католицької церкви. І тут дискусія, чий плід є Богу приємнішим. Тільки з точки зору цифр. Зрозуміло. Що тебе найбільше захоплює в Біблії? Бо багато людей, знову ж таки, кажуть, вона ж написана там по найменшим підрахункам 2000 років тому, особливо якщо говорити про старий заповіт. Багато речей не зовсім зрозумілих. Чому тобі вона подобається? Що ти там для себе знаходиш?
Ну, у нас зараз в церкві цей рік читання Біблії, і ми читаємо Біблію з початку самого. Не захоплює все в Біблії. Це настільки опускаємося на рівень щоденного життя. Книга імперативів. От якби книга успішності. От як бути успішним? Дуже все просто. Все чітко в Біблії прописано. Роби так і будеш успішним. В усіх сферах. Сімейне життя, професійне життя, духовний розвиток, особистісний розвиток. Купа прикладів. І для мене це книга, яка робить мене більше таким, яким мене бачить Бог. Я чітко розумію різницю між таким, яким я є, і яким мене бачить Бог, тому що бачу, яким бачить Бог людину в Біблії. І для мене Біблія – це дуже конкретний інструмент, як долати цю відстань. І я бачу, що чим більше я користуюсь цим інструментарієм, тим більш ефективним я є. Навіть в банальному людському житті. Інструкція по життю, я це називаю. Як ти вважаєш, з якими основними викликами зараз зустрічається християнин, молодий християнин, який хоче будувати своє життя по Біблії, жити згідно того, що там написано, але от з чим він зустрічається, з якими найбільшими викликами він зустрічається? Те, що зараз говоритиму, це моє суб'єктивне бачення. Я не претендую на істину, не володію тільки Бог. Мені видається, що християнство в Україні замість віри переможцям перетворилося в віру, віру самовиправдання власної неефективності. Послухайте, християни створили сучасну цивілізацію. Не мусульманський світ її створив, не буддистський світ. То християни, віруючі люди, створили таким, яким є цей світ зараз. То християнство – віра переможців. Треба вірити в те, що ти представляєш переможців. Відповідно, це будує твоє життя. Якщо ти робиш щось для Бога, то робити це треба дуже професійно. Починати треба з ентузіазму і зведення духа. Я погоджуюсь. Тобто, це головне, це перша причина. Але якщо ти вже чимось займаєшся, то роби це як для Бога. Тому що часто християни, не всі з тих, що знаю я, в бізнесі на свого шефа працюють краще, ніж вони працюють в служінні для Бога. Тоді в мене питання. Хто їхній Бог? Хто їхній Бог? Кому ти насправді? Якби все пізнається з плоду, все дуже просто. Критерії, оцінки, результат. Тут навіть не йдеться про час по святі. Ти можеш бути на фултаймі робота 8 годин в день, але так 3 години на тиждень служити. А можеш 8 годин займатися служінням, але користі в того служіння. Як твоя дружина ставиться до твоїх переконань, до того, що ти робиш? Чи є у вас конфлікти з цього приводу? Чи вона справді та помічниця, яка у всьому підтримує тебе? Мене Господь благословив дивною жінкою. Я знаю, що якби я не зустрів її, то я був би зараз би точно не членом церкви. Я пішов би по тій лінії наклоні, на якій я йшов до шлюбу. Це я визнаю. Моя дружина, вона відвідує зі мною церкву, вона православна, але при цьому її мудрість і стосунки з Богом мене захоплюють. Вона зараз пішла з роботи 1 січня цього року. Вона працювала в корпоративному піарі в Лайфі. Гарна посада, хороші перспективи, гарна зарплата, соціальний пакет. Лайф вміє мотивувати своїх робітників. Вона пішла і зайнялася служінням. Сімейним служінням, сімейний клуб вона веде. Я знаю, що небагато християн молодих пішли б з роботи, з хорошої оплаченої роботи на служіння. І для неї це був виклик, тому що вона і батьки без бізнесу, вона з 10 класу займається, працює в бізнесі, і для неї це було духовним ростом. По плоду. Я знаю, що якби не вона, мій духовний ріст був би набагато повільнішим. Я вважаю, що шлюб є найкращою школою духовного розвитку. Тому що так близько, як є чоловік і дружина, люди просто не бувають ближчими. І от в цьому співжитті, в цій близькості, вскриваються всі негативи характеру, всі гріхи, всі проблеми.
І це шлюб – це місце, де ти духовно ростеш. Перш з дружиною, потім з дітьми. Моя дружина – це моє благословіння. Я переконаний, що вона є, ну, як в Біблії сказано, що дружина від Бога – це найкраще благословіння чоловіка Богу. То я благословений своєю дружиною. Ти сказав дуже дивну фразу для більшості українців. Моя дружина православна і ходить зі мною в церкву. Перед тим ми говорили про те, що ти належиш до Євангельської церкви. Як це? А в чому проблема? Я хожу з нею часто в православний храм. То ми домовились, що ми в неділю проводимо спочатку на православний храм, а потім йдемо в церкву євангельську. Тобто немає суперечностей між... А в чому може бути суперечка? Багато людей стверджують, там, когось називають сектами, когось називають, там, ви не так розумієте, ви так. Як у вас це все відбувається? В нас один Бог Ісус Христос. Нам нема чого ділити, нам є над чим разом працювати. Можна сперечатися, в кого правильного і вигону серп на полі для Бога, і в тих суперечках втратити жатву. А можна нехай різними серпами, але жати жатву для Бога. Я бачу життя своєї дружини, і я тобі хочу сказати, що її життя як християнина, ну, як мінімум, не менш потужне, ніж переважної більшості єванських християн, яких я знаю. По плоду все стане ясно. Я бачу плід. Для тебе в житті якби ключовим є те, якого ми результату досягаємо. Ну, який є плід? Ну, так вчить Біблія, там є імператив. По плоду пізнаєте їх. То можна багато говорити, красиво говорити. Ну, це не так важко насправді говорити. Результат. Критерій оцінки ефективності – результат. Твоє улюблене місце з Біблії? Ну, немає конкретного місця. Я дуже люблю приповісті Соломона. Це, ну, можливо, по специфіці моєї. Я ще не будучи навіть близьким з церквою, я читав приповісті. У мене навіть в кімнаті була стіна в приповістях розписана. Ну, дуже мудро. І правда? Ефективно. Тобто по життю, я знаю, коли я вчиняв по приповістях, я бачив в плюс в результаті. Коли знав, як кажуть приповісті, і робив по-іншому, мав мінус. Тобто ти своїм власним прикладом стверджуєш, що те, про що написано в Біблії, це правда, істина, і так воно і працює. Ну, в мене працює. Я не знаю, чому в інших може не працювати. Віталік, дякую. Ми багато тем зачепили. Було дуже цікаво спілкуватися. Що би ти хотів нашим глядачам побажати? Зрозуміти своє покликання від Бога, і тоді будете ефективними. Дякую тобі за цей час. Дякую вам. Ви чули... Вдивилися програму «Лінії серця», я її ведучий Сергій Терентьєв. Зустрінемось, пам'ятайте, Бог любить вас і має для вас чудовий план. Побачимось.